Майже 16,5 тисяч випадків коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. Хвороба забрала життя понад чотирьох сотень людей. Першість продовжує тримати столиця. У Києві понад 1600 захворілих. Також у лідерах Харківська, Хмельницька, Запорізька та Дніпропетровська області. У нашому регіоні більш як тисяча нових випадків. Найбільше у Дніпрі майже чотири сотні. На амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів знаходиться 5864 пацієнти. На стаціонарному лікуванні 1166 пацієнтів. Наразі на Дніпропетровщині майже три тисячі стаціонарних хворих потребують кисневої терапії. Зайнято 85% ліжок. Є потреба в додаткових концентраторах. Щоденно в області госпіталізують сотні людей. Нині в лікарні Мечникова, куди везуть найтяжчих пацієнтів, 129 чоловік, 18 – у реанімації. Дуже багато, дуже пізніх звернень, коли вже задуха, коли вже температура і сатурація вже на критичному, на критичному рівні і ураження легенів вже становить більше 50 відсотків. 70%, 90%. Медики твердять, ми за крок від червоної зони. Рішення про запровадження локдауну в Дніпропетровській області можуть прийняти будь-якої миті. Тим часом регіон отримав партію китайської вакцини Коронавак 11,5 тисяч доз. Щеплювати розпочнуть вже незабаром. Насамперед маломобільні групи населення та освітян. Загалом же першу дозу отримали 32 тисячі жителів області. Валерія Бовша, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. Одинадцятий канал усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш Ютуб канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.